А зараз попрацюємо над вміннями розв'язувати дробово-раціональні рівняння. Всі теоретичні факти знайдеш на екрані у рубриці «Теоретичні відомості», в яких дано означення, що таке дробово-раціональне рівняння, та як їх розв'язувати, тобто які властивості треба застосувати при розв'язуванні дробово-раціональних рівнянь. Розглянемо рівняння. 3х-1 поділити на х плюс 2 дорівнює 0. Ліва частина цього рівняння – дробово-раціональний вираз. Увага! Всі дробово-раціональні вирази містять змінну у знаменнику, а значить, існують такі значення х, які можуть дати значення 0 у знаменнику. Тобто, для того, щоб розв'язати це рівняння, треба знайти область допустимих значень дробово-раціонального виразу, який є лівою частиною даного рівняння. Тож, знаменник х плюс 2 не може бути рівний 0. Тобто х не може бути рівний мінус 2. Що це означає? Якщо ми розв'яжемо рівняння і отримаємо корені цього рівняння, в тому числі і число х рівний мінус 2, ми маємо виключити значення х рівне мінус 2 із множини розв'язків даного рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми повинні скористатися умовою рівності дробу нулю. Отже, дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Про знаменник ми вже все сказали. Дізнаємось, коли чисельник 3х-1 дорівнює нулю. При х рівно 1/3. Отже, перевіряємо. Якщо х дорівнює 1/3, знаменник х плюс 2 не дорівнює нулю. Тож, маємо відповідь. Коренем даного рівняння є число 1/3. Розглянемо наступне рівняння. Х квадрат мінус 4 розділити на х мінус 2 дорівнює нулю. Знову ж таки, ліва частина рівняння є дробово-раціональний вираз, тому він може мати обмеження по області допустимих значень. Дізнаємось, яку область допустимих значень має даний дробово-раціональний вираз. Х квадрат мінус 4 розділити на х мінус 2. Х мінус 2 не може бути рівний нулю, тож х не може бути рівний 2. А тепер, щоб дізнатися, коли дріб х квадрат мінус 4 дорівнює нулю, ми маємо чисельник, це була перша дія. Треба чисельник х квадрат мінус 4 прирівняти до нуля. Скористаємося формулою скороченого множення різниці квадратів. Маємо х мінус 2 помножити на х плюс 2. Все це дорівнює нулю. Ліва частина даного рівняння – добуток. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто, перший множник х мінус 2 дорівнює нулю, або х плюс 2 дорівнює нулю. Тоді, перший множник дорівнює нулю при х рівному 2, другий множник дорівнює нулю при х рівному мінус 2. А тепер треба звернути увагу на те, чи не є корінь рівняння таким, що перетворює в нуль знаменник. Перевіряємо. Х не може бути рівний 2. Тож, х дорівнює 2 не є коренем рівняння, тому що не задовольняє область допустимих значень. Ми повинні записати «не задовольняє ОДЗ». Отже, коренем даного рівняння є число х рівне мінус 2. Відповідь. Мінус 2 – корінь даного рівняння. Розв'яжемо дробово-раціональне рівняння. Х помножити на х плюс 5 розділити на х квадрат плюс х дорівнює нулю.
Оскільки ліва частина – дробово-раціональний вираз, скористаємося умовою рівності дробу нулю. І так, дріб дорівнює нулю, якщо чисельник рівний нулю, а знаменник нерівний нулю. Ці дві умови повинні бути використані одночасно. Тому можна поставити систему. Розв'яжемо дану систему. Перше рівняння представлено у вигляді добутку. Тому дане рівняння має корені. Перший множник дорівнює нулю, другий множник х плюс 5 дорівнює нулю. А друге рівняння, нерівність, розв'яжемо, розклавши її ліву частину на множники. Маємо х плюс 1 не дорівнює нулю. Х дорівнює нулю, умова вже зрозуміла, або х дорівнює мінус 5, розв'язали друге рівняння. А тепер х не дорівнює нулю, або х не дорівнює мінус 1. І так, коренями рівняння можуть бути числа 0 або мінус 5, тому що вони чисельник перетворюють у 0. Але не можуть бути коренями рівняння числа 0 і мінус 1, тому що вони перетворюють знаменник у 0, а значить дріб не існує. Тож, число х дорівнює 0 не задовольняє оцю умову. Значить, коренем цього рівняння може бути лише число х рівне мінус 5. Маємо відповідь. Мінус 5 – корінь даного рівняння. Скористаємося такою же умовою, як і попереднє рівняння. Прирівняємо чисельник до нуля, а знаменник не може бути рівний нулю. Розв'яжемо перше рівняння системи. Х дорівнює нулю або 2х плюс 9 дорівнює нулю. Увага! Х квадрат плюс 9 – вираз, який завжди додатній. Тобто, при будь-якому значенні х, х квадрат – число додатнє, а сума двох додатніх чисел є число додатнє. Тобто, х квадрат плюс 9 не дорівнює нулю ні при якому значенні числа х, тобто обмежень на х не існує. Тоді коренем рівняння будуть корені першого рівняння. Х дорівнює нулю або х дорівнює мінус 9 других, або х дорівнює мінус 4,5. Тож маємо відповідь. Мінус 4,5 або 0.